Panów i pani. Towarzysz. To był towarzysz. Pan, panie. Towarzysz. Nie, to żono, tak? To była towarzysz. Żono. Żono tej. Ja to wziął. Ja troszkę mam. Żono moje, ja cię kocham. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham serce twoje. O Iwanku, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, a my takie parowanie. O Iwanku, serce moje, chłopiec dziewczyni skazał. Чтобы ты тоді робила, якби я поцілувала. Ячко, ячкою покажете. Добре? Ви ж це відео ячкою показали. Просьба. Бо ячок побачив, як грає. Бо послухав. Мо. Добре? Я чи пробую тут? Я знаю. Там дал кудру було, а я ще сала тепер зараз, бо банюші немає. А що там, там є? Що там є? Угіль. Що? Угля. З дерева, що там палиться. То прочищає, чистіше буде. І смаковше. Чистіше. Смаковше і чиста. Чиста, так? Так. Горілка. Горілка. У вас такого нема? А чи те, скажу, теж діваємо, теж такої діваємо. У нас не можна. Не можна? Та й у нас цих б***но, але... Всі діваємо, так? То в кожній хаті таке є. У нас в ласах має, що це? І ти не можеш, я на коровах і думаю, теж на коровах. Я думаю, теж на коровах. Діля рано встала, двігушки зарубала, на маслі припекла, ще перчу принесла, до Іванка потускала. Вийдемо до столу. Зараз дай кубик. Та й ніж з водою. Дивитися люблю, дивитися, Марусю за тобою. Ладно.
Niedzielę rano wstała, dwie huszki zarubala. Na maśle przypiekła się, piecią przytresła, do Iwanka potłuskała.